Привіт! Ви на каналі Бігус.Інфо. Мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні говоримо про російську пропаганду в іноземних медіа. А точніше про те, як росіяни розгорнули свою пропагандистську машину на території свого найбільшого ворога – Сполучених Штатів Америки. Так, попри санкції, іміджеві удари і те, що там гоніння і міжнародну ізоляцію, російська влада продовжує витрачати мільйони доларів на те, аби світ змінив свою думку про Україну та перестав їй допомагати. Наш колега з Харківського антикорупційного центру Павло Новик, копаючись на сайті Міністерства юстиції Сполучених Штатів, знайшов свіжі контракти на створення російського медіаконтенту для різних країн світу на території Сполучених Штатів. Знайшов і зробив з цього класний текст, почитати який можна за посиланням. А я настільки була вражена інформацією про те, як нахабно росіяни прямо зараз засипають грошима американських журналістів, що вирішила записати цей блог. Ще раз, мільйони доларів від росіян американцям під час війни в Україні для створення російської пропаганди, яку вливатимуть у вуха громадянам різних країн світу. Поїхали, буде цікаво і місцями бридко. Донедавна російська пропаганда в Сполучених Штатах просувалася через основний міжнародний кремлівський майданчик – телеканал Russia Today. Невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом. Так ось це створіння більше відомо як Маргарита Сімоньян, головна редакторка цього ресурсу. Це для затравочки. Russia Today за роки існування на гроші з федерального, а точніше, мабуть, правильно сказати, путінського бюджету, став розгалудженим і наплодив по всьому світу свої підрозділи. У Штатах він називався Russia Today America. Канал працював з 2010 року і за деякими даними охоплював аудиторію у понад 80 мільйонів американців. Своїх журналістів та ведучих Росія завбачливо вирішила в оточення ідеологічного ворога не відправляти. Тож тут набрали суто американську команду, яку фінансував Кремль. Роками канал займався критикою дій американської влади і створював альтернативну реальність, у якій Кремль робить все можливе задля зміцнення світового порядку. Сам Кремль на цю справу грошей не жалів і не жаліє досі. Йдеться про космічні цифри. Так, наприклад, у 2020 році на роботу Russia Today з федерального бюджету виділили $500 мільярда. Така ж сума була у 2021 році. А до прикладу, річна зарплата головного редактора Russia Today, вже згаданої пропагандистки Маргарити Сімоньян, ще принаймні у 2020 році складала $500 000. Такі цифри – це ідеальна демонстрація того, настільки важливим для Путіна є цей інструмент. Він хоче вливати свою правду у вуха всього світу, і йому байдуже, скільки це коштує. Американці, звісно, періодично критикували канал, звинувачуючи у викривленні даних, втручанні у президентські вибори і відвертій брехні. Критикували, але не те, щоб чіпали якось. Так тривало до березня, коли після повномасштабного вторгнення Росії в Україну канал потрапив під санкції і його мовлення нарешті заблокували. Причому заблокували не лише в Сполучених Штатах, але й у Євросоюзі. Загалом за півроку повномасштабної війни мовлення Russia Today повністю або частково зупинили на території 30 країн світу. І це ніби новина хороша, але є ще погана. Попри те, що офіційно мовлення Russia Today в Сполучених Штатах припинили, канал тут із тим же складом продовжує роботу, просто змінивши аудиторію. Тепер працівники каналу і далі створюють російську пропаганду в Америці, але вже не для американців, а щоб поширювати її на Індію, Південну Америку, Китай та країни Африки. Як це зробили технічно і скільки це коштує? Місяць тому на сайті Міністерства юстиції Сполучених Штатів з'явилася інформація про укладення договорів на створення медіаконтенту. Договори було підписано між російськими компаніями, які контент для ефірів Russia Today замовляють, та свіжоствореною американською фірмою Rebel Media Production, яка цей контент для Russia Today має
виробляти. Хоча ні, виробляти – це слабке слово, штампувати. Бо йдеться аж про 50 епізодів для кожного з 4 шоу, які Russia Today International протягом року збирається транслювати на вищезгадані країни. За створення кожного з шоу американська фірма за контрактами отримує понад $1 мільйон. Першу угоду підписала російська компанія ТВ Новості, яка, власне, і управляє каналом Russia Today. За цим контрактом американці мають створити для Russia Today International програму під назвою The MO with Manila Chan, в ефірах якої зараз буде майже цитата, обговорюватимуть те, як колективний Захід продовжує нести війну по всьому світу. Ведуча цієї програми Маніла Чан і раніше була журналісткою нині забороненого Russia Today Америка. Після звільнення, уже працюючи в інших медіа, вона продовжувала розповідати про події в Україні. Щоправда, так, як це подають російські пропагандисти. Наприклад, ось у червні вона розповідає нібито про те, як українські військові обстріляли російських журналістів. Мені розповідають мої друзі з Москви і Russia Today, що один із моїх знайомих репортерів тільки що заледве не загинув. Мій знайомий Ігор Жданов каже, що він і його команда в порядку, на щастя, але про це не повідомляють у головних ЗМІ. Ось що Жданов написав. Спершу виглядало так, ніби наїхали на міну. Машина перевернулася і загорілася. Водій загинув на місці. Одного журналіста госпіталізували, наша команда ціла. І далі він продовжує, це його враження, ніби вони чекали, поки ми виїдемо на дорогу, яка, як виявилося, вже обстрілювалася раніше. І тільки потім почали обстріл за допомогою дрона, коригуючи вогонь. Обидва автомобілі були цивільними. Що ви відчуваєте з цього приводу? Дуже смішно, що попри мітку пов'язане з Росією медіа на її акаунті в Твіттері, сама Чан у цьому ж акаунті називає себе незалежною журналісткою. Дуже незалежна Чан напередодні російського вторгнення в Україну розповсюджувала дуже популярний для російської пропаганди меседж про те, що Володимир Зеленський не керує Україною. В сенсі з натяком на те, що Україною керує зовсім не Володимир Зеленський. А хто? Хто ж? Решту в подальшому додумували самі росіяни. Америка, Британія, НАТО, масони, наркомани. Ви ж чули вже ці божевільні версії. От Чан і доєдналася до флешмобу, так би мовити. Але ж скрини не горять. Другий контракт на суму понад $2,5 мільйони від росіян уклала компанія «Карт». Якщо трохи покопатися в РФському держреєстрі, то можна зрозуміти, що «Карт» тягнеться до державного підприємства «РІА Новості», яке очолює відомий російський пропагандист Дмитрій Кісельов. Той самий Дмитрій Кісельов, так. Росія без Путіна ще не жизнеспособна. За умовами цього контракту американці мають виготовити також по 50 випусків вже для 2 телепрограм. Йдеться про 2 шоу «The Cost of Everything» та «The 360 View». Третя угода аналогічна – більше $1 мільйона за 50 випусків шоу «The Whistleblowers». Єдина відмінність – підписувала його не російська, а вірменська компанія, сама назва якої волає про, як би це коректніше назвати, про роль прокладки одноденки – Stark Industries. Так, Тоні Старк би плакав, якби дізнався, що назву його компанії використовують для розпропаганди. Але він вчасно загинув у битві з Таносом. Директор і власник цього єреванського косплею Марвела навіть не гуглиться толком. Ще одна маленька кумедна деталь. Усі договори були підписані у Москві в один і той самий день. Просто так співпало. Перед тим, як іти далі, хочу подякувати за те, що ви з нами. На каналі вже майже 750 тисяч підписників, і це класно мотивує нас працювати більше і крутіше. Якщо ж ви на Bihus.info вперше, то обов'язково підпишіться. Обіцяю, не пожалкуєте. Вище я вже сказала про те, що всі угоди укладені з американською Rebel Media Production, яка і створюватиме в Сполучених Штатах контент для Russia Today, і якою керує такий собі Бенджамін Свон. Є обґрунтоване припущення, що компанію створили спеціально під Russia Today, і цьому є кілька підтверджень. По-перше, хронологія. От дивіться.
Березень. У Сполучених Штатах закривають філію Russia Today America та припиняють мовлення каналу. І треба ж таке. Саме тоді з'являється компанія Бенджаміна Свона, через яку звільненим працівникам Russia Today виплачували зарплати після блокування каналу. Так, там в документі так і написано. А згодом підписує нові контракти, про які ми вам розповіли вище. По-друге, прізвище керівника компанії багато про що скаже. Бенджамін Свон дуже неоднозначний персонаж, якого вже ловили на публікації неперевіреної інформації та поширенні різного роду теорії змов. Просто ідеальний кандидат для росіян. Років 5 тому його відсторонили від роботи за опублікований матеріал про так званий Підзігейт. Плітки про те, що нібито оточення Хіларі Клінтон пов'язане з таємною організацією педофілів зі штаб-квартирою у місцевій піцерії. Інформація вкидалася в період президентських виборів 2016 року. Опоненти Клінтон охоче шейрили і розвивали цю тему, доки ці плітки не назвали фейком потужні американські ЗМІ. Від New York Times до Fox News, а також правоохоронці, які назвали цю інформацію вигаданою. Свон же в одному з матеріалів вирішив тему реанімувати, використовуючи, як це з'ясувалося згодом, анонімних інтернет-користувачів у якості джерел інформації. Власне, за це і був звільнений з основного місця роботи, але довго не байдикував, знайшовши серйозних і надійних партнерів. Жартую, знайшовши росіян. Отже, що ми маємо? Російські медіа з піною навколо рота останні півроку кричать про те, що Америка – найбільше у світі зло. Всі біди, всі війни, всі кризи – все звідти. Це з одного боку. А з іншого, ті ж росіяни в Америці витрачають мільйони доларів з власного бюджету на створення контенту. Про те, що Америка – найбільше в світі зло і те, ви зрозуміли. На перший погляд, це абсурд. Але ж ні. Кремль давно створив фундамент для просування російської пропаганди і в Сполучених Штатах, і в усьому світі загалом. І зараз, навіть попри санкції, росіянам вдається обходити заборони і продовжувати нести свою повістку іноземній аудиторії. Це ми з вами знаємо і вважаємо абсурдом російську пропаганду про інсценування в Бучі або про «українці самі себе бомблять». А уявіть, як цю інформацію сприйматиме людина, яка живе за океан від нас, яка є далекою від війни і яка не цікавиться політичною повісткою. Вона може засумніватися і подумати, чорт, вони ж так впевнено про це кажуть, це ж може бути правдою, можеш? Сумніви. Змусити увесь світ сумніватися – це зараз основна мета Кремля, і це може дуже негативно вплинути на нас із вами. Росіяни багато вкладають у інформаційну війну, і те, про що ми розповіли, це цьому доказ. Кремль будь-якою ціною намагається встояти як і в російсько-українській війні, так і в інформаційному полі. Однак наша задача тут – протистояти дезінформації та пропаганді росіян. Тож, будь ласка, якщо ви додивилися це відео до кінця, перешліть його своїм друзям за кордоном та попросіть їх поділитися цим відео зі своїми іншими друзями. А ми обіцяємо, що це буде не останній такий випуск, у якому ми розкажемо, як працює пропаганда Росії та як їй протидіяти. І перед тим, як сказати до зустрічі, хочу нескромно нагадати вам про донати і наш Patreon. Бо через них і завдяки вашій підтримці ми можемо робити багато хороших і правильних справ, а також закривати окремі потреби наших військових. Якщо хочете і можете допомогти, про всі деталі можна дізнатися в описі під цим відео. А ось тепер все. До зустрічі!